не поспішайте і обирайте розсудливо, адже це ваше майбутнє. Факти ж, зробили детальний аналіз, які професії будуть найбільш популярні та найбільш оплачувані, зокрема, через 5 років, розповідає Оксана Михайлова. 10 резюме на одну вакансію. Така нині конкуренція серед економістів та юристів. Саме ці спеціальності обирали абітурієнти 10 років тому. Тоді це було престижно, а такі фахівці нікому не потрібні. Тож абітурієнтка Анна добре вивчила ринок праці і вирішила, що з веб-дизайном і рекламою не прогадає. Та й гроші за це платять непогані. Реклама, я думаю, що продажа буде завжди. І завжди будуть потрібні люди, які будуть вміти продавати предмети або навіть людей рекламувати. Однозначно в ціні на найближчі роки працівники агросектору. Нині вони вже отримують 7-12 тисяч гривень. Не будуть без роботи й айтішники. Зарплата хорошого фахівця від 15 до 60 тисяч гривень. Є майбутнє і в технічних спеціальностей. За професійними інженерами працедавці просто ганяються. Їхня зарплата стартує від 10-15 тисяч. Досі в Україні дефіцит кваліфікованих медиків. Водночас занепад професій прогнозують бібліотекарям, турагентам, нотаріусам та ріелторам. Та все ж головний тренд на найближчі роки – так звана мультифаховість і готовність постійно навчатися чогось нового. Ви не прогадаєте, якщо ви виберете професію і будете готові постійно обучатися, постійно переучуватися. Нужно наблюдати за тим, що відбувається зараз, що з'являється нового. Сьогодні ти журналіст, завтра айтішник, а післязавтра – агенти з продажу нерухомості чи автомобілів. І це не межа. Експерти вважають, що ми вступаємо в епоху, коли за життя змінимо 10-15 професій, а в кар'єрі будемо розвиватися не вертикально, а горизонтально, щоразу здобуваючи новий фах. Якщо конкретну спеціальність обрати не можете, тоді варто пригледітися просто до вишу, у якому вам буде цікаво і де можна буде здобути різний досвід і навички. Де будуть сильні викладачі, де будуть сильні одногрупники, де буде можливість реалізації позанавчальних проєктів, які розвиватимуть ваші м'які навички, лідерські навички проявляти, стресостійкість. Це все те, що зараз дуже сильно цінується роботодавцями. Немає універсального рецепту щодо професій майбутнього і в Міносвіти. Однак тут періодично лобіюють дефіцитні спеціальності. Цьогоріч це педагогічні, природничі, технічні. А ще держава потребує фахівців для оборонпрому і агросектору. На цих спеціальностях більше державних місць і вища стипендія. Оксана Михайлова, Ростислав Чомко та Олександр Кулаков. Факти. ICTV.